Олімпійські ігри планують проводити без змін з 24 липня по 9 серпня цього року. А от дістати ліцензію на змагання для деяких спортсменів проблематично. Через відміну класифікаційних турнірів спортсмени фізично не встигають пройти відбір. За словами Віктора Філентіна, вихід з цієї ситуації буде. Якщо турніри зможуть ще деякі відбутися, вони відбудуться. Якщо ні, зупиняться на певному терміні і станом, на якому спортсмен вже перебуває, спортсмени, відбереться певна група. Спортсменів обиратимуть федерації для участі в Олімпіаді. Але як підготуватись? Адже зали зачинені. Ольга Саладуха на своїй сторінці у соціальній мережі вже висловила свою позицію. Зокрема, зараз є проблеми із підготовкою спортсменів, які не можуть тренуватись навіть групами до 10 осіб, бо немає доступу до об'єктів інфраструктури. Все це ускладнюється, враховуючи процес підготовки до Олімпійських ігор, який ніхто не призупиняв. Спортивна спільнота не розуміє, як далі бути. Необхідні додаткові роз'яснення. Тому прошу Кабінет міністрів України та Міністерство молоді і спорту втрутитися в ситуацію. Багато спортсменів дійсно обмежені в тренуваннях. Але, як зазначають в Хмельницькому обласному НОКу, ті, хто претендує на ліцензію або вже її отримав, забезпечений фінансово і проводить свої тренування за кордоном. До прикладу, хмельничанка Марина Бех-Романчук або як наші спортсмени-каноїсти, які перебувають в Італії на зборах. У нас тут йде повноцінна підготовка без обмежень. Зачем зараз зриватися? Срывать подготовку, ехать в Украину и сидеть по домам, и непонятно, как вообще собираться. То есть мы сейчас сделали ставку на подготовку к Олимпийским играм. Будут они или не будут, мы все равно будем к ним готовиться в таких условиях. Если бы нас тут как-то ущемляли, либо зажимали, либо нас выталкивали, мы бы уже давно были дома. На державному рівні спортсмени, кандидати на Олімпійські ігри забезпечені, фінансово було передбачено все. Тобто і ті збори, і харчування, але так, як зараз деякі процеси збиваються, все одно в основному зараз нагрузка попадає на місцях. Без паніки, з усвідомленням своєї роботи спортсмени знаходять можливість тренуватись, аби не втрачати форму, щоб після відновлення змагань демонструвати високі результати.